От одного разу я собі сидів просто сидів і не знав, що робити. За вікном світило сонечко, піді мною скрипіла лавочка, а мій новий друг вмирав з нудьги. На щастя, я від нудьги не вмирав, адже побачив павука. Але раптом мій новий друг запитав, скільки до свободи лишилося? Я сказав, що через 4 дні вже вийду. Мені 9, та я не збираюся тут гнити. Краще згнию в офісі, аніж їсти їх кляті молюски. Вони так схожі на мою колишню. Нам треба втікати. Ти зі мною чи як? Я погодився піти з ним, оскільки лавочка і так припинила скрипіти, а павук оженився і його з'їли. Але для того, щоб вибратися із в'язниці, нам були потрібні інструменти. На щастя, мій новий друг колись пройшов дуже багато курсів всяких блогерів. Про силу думки, як стати мільйонером за тиждень, якщо ти тупий як пробка, про те, як налаштувати підсвідомість на успіх, якщо ти не знаєш, що таке підсвідомість, і навіть ходив до інстаграм-ворожки, щоб та йому прочистила грошові потоки. Тож він зробив за допомогою позитивного мислення і сили думки 2 кирки. А оскільки людиною він був не дуже оптимістичною, то й кирки вийшли не дуже. На жаль, і думкою він не багатів. Проте грошові потоки були прочищені і все-таки щось з нього вийти та мусить. Але, як кажуть, розмір не головне, а головне копати швидко, тож ми відразу приступили до роботи. Копали ми майже весь час, навіть на обід не відлучалися. Обід! Ей! Обід! Я це до рота брати не буду. Коли ми стомлювалися, нам допомагали. Потім копали знову ми, а потім вони. Ми ж не роботи або якісь іншопланетяни, щоб працювати безперервно. Копали цілими днями і ночами, і ніщо нас не могло зупинити. Допоки... Хлопці, ідіть сюди. Я бачу, ви хочете втекти. Ні, ви що? Та як ви про нас могли таке подумати? Та я в суд подам за наклеп. Якщо хочете, то цей, у мене є знайомий, він може з цим допомогти. Але, це буде не безкоштовно, самі розумієте. Ми відразу погодилися, і потім мій новий друг, полісмен, який допомагає нам втекти, і я, пішли до його знайомого. Той нас записав у чергу на 26 число і сказав зачекати на лавочці. Я не можу більше чекати. Я йду копати. Ти зі мною? Почувши це, я довго думав. Я знав, що це самий невдалий час для прийняття поспішних рішень, і саме тому я повинен прийняти невдале рішення, але з повною рішучістю і впевненістю, бажаючи його найкращим у житті, я зважував всі за і проти. Якщо я тепер не піду з моїм новим другом, щоб копати дирку на волю, а залишуся сидіти на лавочці, чекати своєї черги, а він тим часом викупає дирку і втече, а я й не дочекаю своєї черги і не втечу, бо мені буде соромно лізти в дирку, адже я її не копав. Але якщо ми підемо копати і не викопаємо, а наше місце в черзі займе хтось інший? Я поринув в роздуми, занурився в свою підсвідомість. Та мій новий друг занурюватися нікуди не хотів. А куди й хотів, то це в дирку, яку ми копали. А оскільки одному довго копати, а двом швидше, то він видягнув мене з моїх роздумів і змусив силою копати. Я копав, але недовго, бо біля нас проходив спеціально навчений пес Дирунюк. І він винюхав нашу дирку в стіні. Відразу активували сирену, і всі почали збігатися, щоб нас відлупцювати. Та тут невідомо звідки взявся поліцмен, який допомагав нам втекти, і вхопив мене за ногу і потягнув за собою. За нами бігли поліцейські. Ми бігли дуже швидко і боляче. Тікаючи, я зауважив, що я дуже неуважний. Адже за весь цей час перебування тут я не помічав, що тут росли чудові кактуси, не помічав ці чудові зразки ландшафтного дизайну і, само собою, ці накувадла.
А ще я був досить здивований тим, яка у полісмена, який допомагав нам втекти, довга рука. Невдовзі нам вдалося трохи відірватися. І тут я побачив,